Ми зараз перебуваємо якраз от біля дому по вулиці Комарова 1, яку ми запропонували перейменувати на вулицю. Ну, там є два варіанти героїв Закарпатського легіону, ну, мабуть, буде лаконічний вулиця Закарпатського легіону. Ідея про перейменування виникла не випадково. Адже бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну боронять Запорізький напрямок. А перші місяці війни базувались у Комунарському районі, розповідає Геннадій Коняєв. Зразу почали спілкуватися з бійцями 128-ї бригади. Якийсь случай нас звів, у хлопців було багато потреб, які ми намагалися і виконували. Але ну, це було зроблено при такій плотній допомозі жителів, мешканців космосу. Переважна більшість знала, що хлопці з далекого Закарпаття боронять нашу область і наше місто. Назва вулиці Комарова, льотчика-космонавта часів СРСР, підпадає під процес декомунізації, що триває в Україні, вважає Геннадій Коняєв. Він не мав ну, ніякого відношення до Запоріжжя, він тут не був ні разу, він народився десь там в Сибірі. В Україні він був всього 2 роки, він служив, здається, в Мукачевській авіаційній бригаді. Во-первых, це взагалі не вовремя, якщо з цієї точки зору. А во-вторых, я вважаю, що це бред какой-то. Чем он не устраивает? Кого? Закарпатье? Да пусть там переименуют. Я категорически против. То, что было раньше, не надо ломать. Ці хлопці боронять наш край, боронять нашу країну. Я думаю, вони цілком заслуговують на те, щоб на їхню честь називалися вулиці в нашому місті. Навіть дуже добре було б, щоб люди пам'ятали, щоб це залишилось якось в історії. Була розглянута пропозиція перейменування вулиці Комарова на вулицю Закарпатського легіону. Зараз готується протокол, він буде на днях опублікований на сайті в розділі «Місто перейменування вулиць», і до нього буде підвішена табличка для громадського обговорення. Робочою групою була рекомендована ця пропозиція перейменувати вулицю Комарова в Закарпатського легіону, і чекаємо тоді думку громадян, чи підтримують вони наші рекомендації. Результати голосування розглянуть і у разі позитивних відгуків людей пропозицію передадуть до робочої групи з питань міської топоніміки для підготовки проєкту рішень сесії міської ради, повідомила Тетяна Міхеєва. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов, Максим Савчук. Суспільне новини. Запоріжжя.